Ранок у Херсоні розпочався з вибухів. Щонайменше три прильоти з ворожої артилерії чули на півночі міста. Гучно було і вночі. Упродовж минулого дня рашисти 11 разів відкривали вогонь. Ціль незмінна – житлові квартали визволеного українського міста. Ми підходили, вже дим був. І ми відкрили, і сусідка вибіжала, кричить, дзвоніть пожарному, і ми дзвонили. У Дніпровському районі Херсона ворог влучив у приватні будинки. Цього разу минулося без постраждалих. Туди підходжу, а там горить. Я туди до Юри, я вже не знаю, до кого я підходила. По мирних селах рашисти 36 разів били з артилерії, РСЗВ та мінометів. В Антонівці зазнав поранення 15-річний хлопець, а в селі Новодмитрівка на Береславщині постраждав чоловік. Ще двоє мешканців області підірвались на російській міні. Усі постраждалі отримують медичну допомогу. А на тимчасово окупованій Херсонщині з медициною для місцевих мешканців біда. Лікарні обслуговують загарбників. Для надання медичної допомоги російські окупанти використовують не лише медичні заклади тимчасово захоплених населених пунктів Херсонської області, які вже переповнені, а й обладнують дитячі садочки під польові шпиталі. Також у центральній лікарні населеного пункту Нижні Сірогози замінено усіх лікарів. Тепер там лікують лише особовий склад російських окупаційних військ. Подібна ситуація склалась і у Каланчаку, де місцевих лікарів звільнили, а на їх місце привезли медичний персонал із Криму. Проходити до лікарні місцевим жителям заборонено. І скрута для українців в окупації не лише у відсутності медичної допомоги. Постійні фільтраційні заходи, тотальна пропаганда, обмеження доступу до інформації. Всі спроби організувати гуманітарний коридор орки блокують. Кількість людей, які мріють втекти від російського світу, надто сильно суперечить їхній пропагандистській картинці про звільнених мешканців Херсонської області. Але такий коридор потрібний. Через те, що росіяни тероризують обстрілами, вимушені переселятись до інших міст мешканці правобережжя Херсонщини. Напередодні з регіону виїхало до 100 осіб. Там залишається близько 150 тисяч людей, які, проте, впевнені, найгірше російську окупацію вже пережили. Це вони покопали. Це вони тут танки ховали? Камази. Камази. Ну, який тут може бути моральний стан, коли ти з двору боїшся вийти? Хотіли телегу забрали, хотіли трактор забрали. Жителі села Максима Горького розповідають про недавні події. Тут знищені будівлі школи та сільради, пошкоджені будинки. Але залишається мешкати понад 200 людей. Утім, до деяких громад, наприклад, Високопільської та Кочубеївської, населення почало повертатися і потроху налагоджувати життя. Юлія Зайцева, Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Олександр Федчун. Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.